а дверь. Вот так я поднимаюсь, мои дети. І так близько 5 років по декілька разів на день цими аварійними сходами підіймаються мешканці будинку на вулиці Пилипа Орлика. Запевняють, найнебезпечніше в дощ та сніг, адже бетон перетворюється на ковзанку. Держимося за перила, які є, тільки що ободрані вони, і єлі-єлі підіймаємося, щоб не впасти. Скільки тут вже у нас, і руки ламали, і ноги ламали. А це квартира пані Марії. Жінка проживає на 9-му поверсі. Каже, пересувається тільки за допомогою ходунків, іноді на палицях. Адже страждає від викривлення хребта. Розповідає, мешкає сама, онуків та дітей немає. Тож іноді допомагає одна з сусідок. Я потухаю, нету, мама поможе. Ну, отак вже і хожу. Рук не знаю, ночі, де їх діти. Пані Марія жаліється. Вже майже рік вона не виходить на подвір'я. Не вихожу, як там можна вставати. То коли муж був, він же мене підстраховував. Ну, де там ноги можна поставити? Оці дві ступеньки. Опасно, щоб хтось підтримав, ну, упереді тут підтримав, щоб я отак не впала. Якщо наверх, то ще я можу. От. А якщо там ми теж поручні зробити, а там ступеньки зробити. Ну, ви бачите, їх ніколи не робили. Житловики запевняють, про проблему знають, ремонт обіцяють виконати найближчим часом, а поки просять місцевих почекати. Заявку отримали, занесли в план робіт на август, к сожалению, не получить, но на сентябрь місяць поставили в план. Та чи виконають обіцянку спеціалісти, ми перевіримо за декілька місяців. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».